Вставайте, просыпайтесь. Пусть не показывают по федеральным каналам, что здесь происходит. Я вам расскажу, та, которая живу на приграничье. Белгородская область, Красная Яруга. Слышите, помогите парням. Ранок у Білгороді виявився тривожним. Місто зазнало атаки, пожежі в житлових будинках. Дорвались, ми спали. Ночами не спим, ночами не спим, просто не спим. Подорвали утром, хотя бы поспать чуть-чуть, подорвали. Но такой звук был страшенный, дожди, чорний, невозможно. Збройні сили України знищили будівлю з російською піхотою у Курській області. У мене просто вопрос, а хто відповідає за безопасность неба в России? Это начало. Будет, к сожалению, хуже. Каждую ночь по 50-60 беспилотников. И что? Да, безусловно. Ничего, раздражается. Військовий експерт Павло Нарожний анонсував гарні новини з Курська. Про все це уже за хвилину. А також покажемо реакцію звільнених з полону бійців ЗСУ, які дізнаються про бої в Курській області. Серйозно. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок. У ніч на 16 вересня російський Білгород зазнав атаки. У місті палають авто та окупанти заявляють про влучання у житлові будинки. Про це заявив губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков. Друзья, я начал записывать утреннее сообщение, завыли сирены, начался обстрел города Белгорода. Сейчас, понимаю, поступила информация о возгорании автомобилей, о попадании в жилые помещения. З опублікованих у мережі кадрів видно, внаслідок вдалої роботи російської ППО у дворі житлового будинку палають авто. Війна или СВО йде по плану. Воєнні дії завжди подчиняются плану. Как мне кажется, может, у кого-то другое мнение, план хороший. Воюем правильно, научились. Есть, наверное, ошибки, но не мне судить, я не военный эксперт. Також я нагадаю, що у ніч проти 15 вересня безпілотники атакували Смоленську область у Росії. Губернатор Василь Анохін заявив, нібито системи ППО збили два дрони над регіоном. Звезда падает. Сьогодні над Рославльським та Смоленським районами спрацювали сили ППО для відбиття атаки двох українських безпілотних літальних апаратів. За попередньою інформацією, внаслідок падіння уламків на землю постраждалих та руйнувань немає, йдеться в повідомленні. Водночас російські пабліки публікували відео пожежі у Смоленській області після атаки безпілотників. За цим стоїть весь мислительний і розвідувальний креативний апарат 50 иностранных спецслужб. Как будто, вот, знаете, выше, получается, фильм там, ужасов, вот, ну, знаю, реально вообще, очень страшно. Сейчас нет безопасного региона. Вот мы смотрим на Курскую, Белгородскую область, Брянскую область, приграничные регионы, что туда прилетает, и уже у некоторых такой психологический барьер пройден, что ну вот там идет война, а вот дальше она не пойдет. Вот почему-то дальше война перекинуться не может, вот только на приграничных территориях. Как вы видите, БПЛА могут долетать и до Москвы, и до Московской области. Також Міноборони Росії заявляло про нібито збиття 29 безпілотних літальних апаратів. 15 на територію Брянської області, 5 над Курською областю, 4 над Смоленською, 2 над Орловською, по одному над територіями Білгородської, Калуської та Ростовської областей. Безпілотників, які вони відправили в нашу сторону, це не предел, і кількість буде тільки зростати. Це начало. Буде, к сожалению, хуже. Це їм ще не передали ракети дальнобойні, обов'язково передадуть. Вы, которые снимаете это радостно, ой, Маня, смотри, что у нас тут, и дальше, как правило, матом, вы и***ка.
каким местом думаете? У вас вместо головы что находится? Вы это радостно выкладываете, делаете это что и зачем? Ви що хочете вот этим сделать? Ну, звичайно ж, допомогти Збройним силам України. Ви на кого работаете? Вот взять вас и посадить в тюрьму было бы очень правильно. Під час операції у Курській області РФ бійці 225-ї ОШБ у взаємодії з авіацією завдали удару по будівлі з піхотою противника в населеному пункті Весь-Олоє. Відповідне відео опубліковано в телеграм-каналі підрозділу Хорне Груп. На опублікованих кадрах видно, як приміщення, пристосоване ворог для казарми, перетворюється в купу будівельного сміття та огортається клубами диму, пише ТСН. У мене простий вопрос: а хто відповідає за безопасность неба в России? Ну вот просто кто? У нас есть такой центр? У нас вообще это есть? Ну вот кто за это отвечает? Никто. Ты ночь по 50-60 беспилотников. И что? Да, безусловно. Ничего, раздражает. Сколько? Это. И Медина это раздражает, Александр Юрьевич. Да. Тут Богдан раздражает. Возможно, вы утром просыпаетесь и смотрите вот эту... І останні десятки літять одні. У вас починає все кипіти. У підписі до відео українські бійці назвали цей удар відповіддю за атаку ворога на Полтавське училище зв'язку. Як зазначають аналітики Deep State, 225-й батальйон також забезпечив захід в тил ворога. Бої на території держави-агресорки тривають. Тиснемо на Росію, робимо все, щоб війна відчувалась там, звідки її принесли в Україну. Що зараз фактично йде втрата инициативы стратегической. Ну, вторглись войска ВСУ в Курск. То есть поламалась вся система. Сили оборони зберігають контроль над частиною території Курської області. Про це повідомив в ефірі радіо НВ військовий експерт Павло Нарожний. Він повідомив, на території Курської області існує плацдарм, на який ворог здійснив контратаку. За його словами, контратака була незначною і повідомлялось про колону з 8 одиниць техніки, яка атакує наш лівий фланг. Ворог переправився через річку Сейм і намагається відбити Глушківський район, де розташоване велике угрупування сил оборони. Нарожний додав, силам оборони вдалося не тільки зупинити наступ ворога на цьому напрямку, але й відкинути окупантів. Пряма мова. Зараз йде атака геть в іншому напрямку, і у ворога там немає сил, щоб ефективно контратакувати. Можна точно сказати, використовується авіація, тому що в місті Суми купа повідомлень у соцмережах, що над містом літають літаки. Звісно, це наші літаки, тому очікуємо найближчим часом на гарні новини з Курської області. Ровно 5 секунд назад был отбой. Я уже забилась, еще какая-то сирена, но вроде 12-я. Внимание! Внимание! Жители Курской области! Ракетная опасность! Курской области! Ракетная опасность! Месяц прошел с момента вторжения, по сути, ну да, на территорию Курской области. И сегодня в официальных сводках речь идет о том, что мы отражаем атаки. Но пока еще нет сводок о том, что мы наступаем и освобождаем те или иные территории. Или почти нет. То есть явно здесь есть свои проблемы. Они объективно существуют, потому что на самом деле, если враг обосновался в захваченных селах, деревнях, населенных пунктах, в лесной полосе, то для того, чтобы его оттуда выбить, надо уничтожать все, что там находится. Так же, как это происходит на передовой линии фронта. Ну да. То есть... уничтожать свои села, свои деревни, свои леса. Можно нам хоть немножко тишины сегодня и спокойствия? Добрый. Геройство! Хлопцы, витаем у вас дома! Дякуем, дякуем! Фотокореспонденти Костянтин та Влада Ліберови показали кадри безцінної реакції звільнених із російського полону українських бійців на новини про захоплення силами оборони частини Курської області. Звільнені 14 вересня військові потрапили в полон на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, тому їм не було відомо, як розвивались події на фронті протягом останніх 2,5 років, повідомляє Dialog.ua. Щось, не знаю, про Курщину знаєте, що Україна? Про що? Курську область, знаєте? Не знаю. Ми захопили частину Курської області.
серйозно. Україна в місті тут же, да, ми там навіть були, тобто ми закупили Україну, частину території Росії. Першою реакцією бійців було сильне здивування, але потім вони наголосили, територія Курської області – це українські землі. Це ж наша. Так, війна зараз проходить в тому числі на території Росії. Коли Хрущов віддавав Крим Україні, так, він так. Гриз шматки України. Угу. Україна. Так, так, все так і є. Ще з такого хорошого, в нас літаки F-16, якщо знаєте, нам їх передали, ми вже літаємо на них вже. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!